Так, ось таке в мене ЧП. То лі метал слабий, то лі я усилює. В общем, перервав ковш. Як бачимо, ковш, в общем, вигнуло в другу сторону. Вирвало з м'ясом тут. Тут вроді впадена вмятина вийшла. І з цієї сторони так само. Вирвало з м'ясом тут. Я купив, тут стояли обичні зуби. І так само, я купив GCB-шний вугловий бокові два зуби, но по дырках вони не совпадають. В общем, надо ці всі пластини переробляти, переварювати, бо тут наче вроді би всередині ще як втулочка якась. В общем, я б таки, що це ось по шву. Де вам тут видно, не видно, ось по шву. Оцю всю. Так, видніше буде. В общем, по дырках так як якийсь надів, ну, в общем, хочу її на вугол сюди. Ну, більше всього, що треба переварити цю штуку, переварити такі пластини. Ну, тут, понятно, що це метал з'ївся, він тут должен бути на уровні. В общем, скажіть, будь ласка, скільки це буде коштувати? По деньгам, чи зможете зробити і скільки по времени, якщо зробите, то скільки времени займе на цю роботу.